Ярослав Демченков, заступник міністра енергетики України, долучається до нашого ефіру. Пане Ярославе, вітаємо. Добрий день. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в енергосистемі України? Там, де є відключення, які прогнози, якщо ви володієте такою інформацією? І якщо цієї ночі будуть сильні морози, а ввечері ми очікуємо так, що українці будуть споживати багато електроенергії, то які можуть бути наслідки? Ворог продовжує діяти дуже підступно. Росіяни дочекалися настання морозів і погіршення погодних умов і вдарили по житлових будинках. На жаль, ранкові атаки по мирних містах призвели до найгіршого, втрати людських життів, і ми співчуваємо рідним загиблих та бажаємо швидкого одужання тим, хто зазнав травмування. Що стосується ситуації в регіонах, через погіршення погодних умов в Україні знеструблено зараз майже 400 населених пунктів. Що ми маємо? На дротах електромереж і трансформаторах пожеледь. Екстремальні морози і великі снігові навали, вони спричинили зіпсування енергообладнання, і це також ускладнює доступ наших електробригад, аварійних бригад до місць, де потрібно усувати ці аварії. І великі перепади електроенергії через те, що люди починають опалювати осели електроприладами, також впливають на стійкість електромереж. У нас дуже складна ситуація зараз на Дніпропетровщині через те, що там були обстріли, і Новомосковський, Кривий Ріг зазнав втрат, і інфраструктура, і люди, населені пункти, і приватні домогосподарства, то там складна ситуація. Ми зараз працюємо, щоб відновлювати енергопостачання на цих територіях. Падіння уламків, ракет і дронів, вони призводять до зіпсування енергообладнання, лінії електропередач. І як тільки дозволяє безпекова ситуація, погодні умови, наші ремонтні бригади приступають до відновлення енергопостачання. Знаєте, я хотів би ще сказати, що у нас на зараз нема таких прицільних влучень в об'єкти енергетичної інфраструктури. Ми дякуємо силам ПВО, що вони зробили все можливе, щоб цих влучень не було. Однак енергооб'єкти і електричні мережі страждають через уламки, а також через цю негоду. І негода, вона ускладнює ситуацію. Окрім Дніпропетровщини, ми маємо проблемні міста в Одещині, Миколаївщині, Кривий Ріг. Також є проблеми в Запоріжжі, там повітряні лінії через ожеледь і падіння уламків зіпсовуються. І ми зараз шукаємо можливість, як підключити населені пункти і підприємства. Дуже важливо, що в містах, де місцева влада і територіальні громади підготувалися, там, де є знеструмлення об'єктів критичної інфраструктури, підключають додаткові генератори, і об'єкти критичної інфраструктури заживлені. І, зокрема, це стосується і котелін, і систем обогріву, і водопостачання. Це дуже-дуже важливо. Ви також запитували дефіцит. Так, в разі буквально коротко. В разі, безумовно, якщо буде споживання, велике споживання через обогрів населення, то ми задіємо додаткову аварійну допомогу і будемо вмикати додаткові об'єкти генерації для того, щоб дефіциту електричної енергії не було. Зрозуміло. І ми не передбачаємо примусових відключень населення і підприємств.